Всесвітній тиждень імунізації – додатковий привід нагадати закарпатцям про важливість вакцинації, яка є безкоштовною згідно з національним календарем профілактичних щеплень. Медики закликають краян перевірити свій вакцинальний статус та своїх дітей, аби тримати під контролем планові щеплення. Щеплення здійснюється проти 10 найбільш поширених і небезпечних інфекційних захворювань. Це гепатит Б, це туберкульоз, кір, краснуха, паротит, дифтерія правець, кашлюк, поліоміеліт і гемофільна інфекція типу Б. І якщо ми говоримо про дорослих, то дорослі кожні 10 років мають щепитися від правця і дифтерії. Колективний імунітет вважається тоді стійким захистити все суспільство від інфекційних захворювань, коли щеплено більше 95% населення. Якщо ми говоримо про нашу область, то ми мусимо констатувати той факт, що цього показника в області не досягнуто. Найбільший показник у краї – щеплення дітей річного віку від дифтерії, правця і кашлюка. Це 85%. Тоді, як у дорослих, цей показник занизький – всього 20%. Прогалини у вакцинації, каже Ольга Чемет, варто надолужити. Змушені порозуміти, що профілактика інфекційних захворювань, особливо в період, коли відбуваються воєнні дії на території України, є надважливою державною стратегічною програмою, яка необхідна для того, щоб захистити населення, убезпечити населення від тих інфекційних захворювань, які можуть виникнути. 860 випадків інфекційних захворювань, це без грипу, ГРВІ та ковіду, виявлено на Закарпатті у першому кварталі 2024 року. Це на 13% більше, ніж за аналогічний період минулоріч. Здебільшого хворіють діти – понад 70%. Медики занепокоєні такою ситуацією. Якщо ми говоримо про вакцинокеровані інфекції, то в нас в області виявлено 14 випадків кашлюку і 24 випадки підпаротиту. Ну, підпаротиту – це по народному свинка. Нас дуже хвилюють ці цифри, тому що ми знаємо, які важкі ускладнення можуть давати ці хвороби. Про підпаротит можу сказати, що також дуже важкі ускладнення, особливо це захворювання небезпечне для хлопчиків, тому що може потім спричиняти до безпліддя. Кашлюк – одна з небезпечних інфекцій. У дітей викликає важкі ускладнення. Єдиний вихід – щепитися. На Закарпатті 85 вакцинованих дітей. Не вистачає до порогу колективного імунітету 10%. Починаючи із минулого року, на Україні зростає захворюваність на кашлюк, і за перший квартал по Україні 1006 дітей хворих на цю інфекційну хворобу. Звичайно, треба звернути увагу на те, що всі думають, та кашлюк, дитинка покашляє і на тому закінчиться. Ні, це досить таке серйозне захворювання. Дуже великі ускладнення йдуть на легені. Це у більшості випадків, наприклад, у 25% хворих тих розвивається пневмонія. 61% таких дітей, що мають кашлюк, розвивається апноя, тобто зупинка дихання. Також може бути такі ускладнення, як енцефалопатія. На другому місці у краї епідпаротит – 24 випадки цьогоріч. Небезпечний наслідками у вигляді цукрового діабету у хлопчиків безпліддя. Щодо вакцинації від кору, на Закарпатті ледь сягає 80%, а ситуація у Європі невтішна. У сусідніх країнах шириться інфекція. Є рекомендовані щеплення. Перш за все, хотів би наголосити на такому захворюванню, як вітряна віспа. Останній час, наприклад, за перший квартал на Закарпатті 517 випадків вітряної віспи. Це не обов'язкове щеплення, але його можна отримати чи в сімейних лікарів, чи замовити в аптеці. І, звичайно, це щеплення можна провести. Також підвищена захворюваність у регіоні на вірусний гепатит. Михайло Поляк каже, щодня на стаціонарі перебувають обласні інфекційні лікарні 25-30 хворих з гепатитом А, двоє-троє з гепатитом Б. Причина – низький рівень вакцинації.